Найбільший у Східній Європі торговельний центр Барбашова потерпає від рейдерських атак з боку місцевої влади. Сьогодні на пікет проти міського голови Геннадія Карнеса вийшли понад 500 підприємців. Про те, як люди намагаються захистити робочі місця, у наступному матеріалі. Сотні підприємців зібралися на площі перед міськрадою Харкова. У пікетувальників вимога лише одна – припинити рейдерські атаки та провокації навколо торговельного центру. Люди впевнені, всі маніпуляції відбуваються за підтримки міської влади. Учасники протесту тримали в руках плакати з гаслами «Не заважайте працювати», «Ні рейдерству», «Кернес, забери руки від Барабашова». У нас саме елементарне просьби, требування, як це не називати. Бізнес відрішено, ми хочемо спокійно працювати. Сьогодні ми сюди прийшли, только спокойство и порядок на рынке Барабашова. Уже сам выход предпринимателей, то, что они вышли под стены мэрии, высказать свою точку зрения крайне важно. Это говорит о том, что у предпринимателей, подавляющего большинство предпринимателей на торговом центре Барабашова, уже иссякли терпіння. Підприємці з ринку розповідають, поплічники міської влади створили так звані ініціативні групи, які систематично влаштовують провокації та конфлікти. При тому, що деякі учасники навіть не є підприємцями. Вони систематично каламутять воду і втручаються в діяльність ринку, через що не можуть повноцінно працювати 15 тисяч людей. На цьому фоні такого позиції проходять систематичні захвати торгових об'єктів на торговому центрі. В ходе этих захватов страдают люди, наиболее известные случаи, когда пострадал журналист Вадим Макарюк. С одной стороны, чаша весов более 15, как я уже сказал, тысяч действительно предпринимателей, которые ведут нормальную хозяйственную деятельность, а с другой стороны, люди, которые суть жизни которых это зарабатывание денег, но совсем не предпринимательской деятельностью. Лідери профспілок та громадських організацій торговельного центру передали в канцелярію міськради звернення, під яким підписалися понад 3 тисячі підприємців з вимогою припинити дестабілізацію і силові провокації на Барабашова. Співробітники адміністрації торговельного центру розповідають, що їм систематично надходять повідомлення з погрозами. Провокатори атакують за допомогою всіх можливих засобів – месенджери, соцмережі, електронна пошта та відкриті пабліки. Всі ці факти задокументували і передали правоохоронцям. А керівництво Барабашова своєю чергою, аби захистити працівників, посилило заходи безпеки. Тепер чекають дій в поліції. Відреагували й народні депутати. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, в цій ситуації не обійшлося без політичних протистоянь, оскільки одним з інвесторів ринку є представник їхньої фракції. Абсолютно дика, ганебна ситуація. В нас буде заява відповідно від фракції, від партії, коли йде абсолютно рейдерське захоплення власності народного депутата, члена нашої фракції. Це ми знаємо, хто за цим стоїть. Викликає здивованість, байдужість поліції. Відповідні депутатські запити, заяви будуть зроблені, і ми проконтролюємо, що було розслідування цього ганебного інциденту. За цим стоять місцеві еліти, яким не подобається позиція нашого депутата, який відстоював ідеологічні інтереси, які їм наказали відстоювати виборців. Напружена ситуація навколо ринку Барабашова триває вже майже 8 місяців. Після невдалих спроб провокацій харківський міський голова на серпневому засіданні міськради без підготовки в комісіях ініціював створення комунального підприємства, яке б займалось ринком. Що, по суті, є спробою легалізувати прагнення Геннадія Кернеса захопити вже розкручений бізнес. Андрій Кравець, Вячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер Харків».